На судьях, на рефери. Рубероид. Раб Андроид команда называется. Да. Жовтый. Фол по ше, Петро. Фол. Рап.
Дев'ята хвилина йде. Дев'ята. Команда
11-11. 11 хвилин. Дванадцята хвилина. Рахунок у матчі відкрито. 1-0 на користь команди Рапен Ройде. М'яч забив Олег Буцин, номер 6. Шановні привітники, також вам хочемо нагадати, що у третій лізі матчі проходять кожен день по 20 хвилин будь-якого часу. Також, то можливо, ви знаєте, що кожен тайм, шостий фолк і наступний пробувається штрафним ударом з 10, а можливо і менше метрів.
Дякуємо, Вася тихо ход, елки. Дві хвилини лишилось. До завершення першого тайму залишилося 2 хвилини. І рахунок у матчі став 2-0 на користь команди Rap and Roll. М'яч забив Віктор Мазур. А вони на Динамо. Там є Коваля візьми.
Протокол хто пише, Петро? Ти пишеш? Запитай, що хоче. Давай!
Гляди, да, брат. Симпатії до жопи. 5. Рахунок у матчі став 4-2 на користь команди рефері. М'яч забив Андрій Халявко, номер 2. Після завершення матчу 16-й годині Палаца спорту «Динамо» відбудеться урочисте відкриття
першого чемпіонату, який проводить Асоціація футболу «Колос» нашої області. Запрошуємо всіх учасників першості та любителів футзалу прийти на відкриті матчі та подивитися наступні матчі першості. Тож цей матч був перед цим другий лігі. Після відкриття зіграючи з собою третій лігі. Пані Кіцва, Півний Остер, переможемся на Арсенал Бочала, Володимирський район. 18-0 зіграють із собою команди другої лінії. Юність, Верхня Білка, Пустомитівщина та Карпати, Старе Село, також Пустомитівський район. І сьогоднішній ігровий день завершиться 19-й годині, також грою команд другої лінії, футбольний клуб «Куликів», Жовківський район, Сокіл, Куликів, Буручий, Перемосовський район. Також, можливо, є бажаючі команди, які хочуть брати участь в нашій першості. Просимо зголошуватися. Ще одне-два вакантні місця є на даний час. Пауза може бути. Час. Яка пауза? Вона вчасно сказала? Старт готовий стартувати чи ні? А ні, ні, тут сьогодні. Так, і аби розрахуємо. Стой.
команди «Рефери», перший командний фол. Гравець команди Олександр Шандор отримав попередження. Ось і завершився перший матч першої першості асоціації футболу «Колос». Між командами, шановні вболівальники футзалу Львова та Вінниччини, ми всіх вас вітаємо з початком першості футзалу, який проводить асоціація футболу «Колос» нашої області. Ми віримо вас у цей перший чемпіонат. Він принесе всім задоволення. Думаю, що всі учасники разом з нами зробимо так, щоб наша першість була, можливо, взірцем. Якщо ми цілою Україною частину. І цей прем'єрний матч розпочався за участі двох львівських команд. Так визначив жереб, і єдині львівські команди на даний час розпочинають першість у третій лізі і асоціації футболу «Колос». Зустрічаються команди «Рубен енд Рой» та футбольний клуб «Рефері». У команд по одному командному фолу. Команда футбольного клубу
17. Юрій Голота. 1. Олена Трунфіцький. 9. Юрій Ковальчук. 8. Олександр Шарбов. 2. Андрій Коляко. 3. Василь Пайков. 19. Іван Соловків. 5. Данило Лусик. 7. Юрій Кравченко. 11. Андрій Чорик. Головний тренер Юрій Ковальчук. Президент Анатолій Кілера. Команда виграла. Одинадцять хвилин. Рахунок матчу відкрито. 1-0 на користь команди Рафаель Ройде. М'яч забив Олег Буцин, номер 6. Шановні вболівальники, також вам хочемо нагадати, що у третій лізі матчі проходять кожний день по 20 хвилин будь-якого часу. Також, хто, можливо, не знає, що кожен тайний шостий фолк і наступний пробувається штрафним ударом з 10, а можливо і менше метрів.
Вася тихохот, елки. Шановні уболівальники, другий матч відбудеться між командами «Стріла Лагодня» та «Старт Розбор'яна». Буцик. Як? Буцик Олег. Що п'ять? Дев'ята хвилина йде. Дев'ята.
Не судді, не рефері. Рубіроїд. Бендроїд команда називається. Так. Жовтий. Фол пише Петро. Фол.